14 сентября Думская ТВ начинает информационный день в прямом эфире. Говорим о главном сейчас. В студии Александр Новицкий. И Алла Есина. Здравствуйте. Традиционный в этом году уже девятый мегамарш вышиванок пройдет в эту субботу, 17 сентября. Он начнется в центре города и закончится в нем же. По центру города будут ходить огромное количество людей, и традиционно они будут с детьми, и все вот в национальных костюмах. Что такое вышиванка? Это символ рода, национальный символ, и также всем известный символ теперь нашей страны. Я могу похвастаться, что на 3 мегамарша я все-таки успела попасть. Надеюсь, что в этом году тоже получится. Обо всем этом мы поговорим с нашей гостьей, организатором мегамарша Натальей Михаленко. Наталья, здравствуйте. Доброго дня. Наталья, признаться честно, у меня в семье нет ни одной вышиванки. Связано с тем, что у нас в роду никто не умел вышивать, и у нас нет кода нашего рода. Ну, трудно назвать мою семью, наверное, на 100% выходцами из Украины, но тем не менее, на 50% я коренной украинец. Что нужно сделать мне для того, щоб отримати свій іменний орнамент? Вам просто потрібно зайти, наприклад, в арт-ательє Fancy і відчути ту річ, яка вам підійде. Я, до речі, кажу, що це не страшно, коли у людини немає вишиванки, тому що вона має її відчути душею. В мене вишиванка дуже пізно з'явилася. У 2009 році «Країна мрій» я прийшла, подивилася, звернула увагу на чорну таку красиву вишиванку, обійшла всіх і сказала, так, якщо вона мене там чекає, то я її куплю. Повернулася, побачила, взяла, купила. І у мене був з нею такий цікавий випадок, мені якось сказала одна жіна, що каже, що ж тебе дитя, вишиванка чорна, як земля українська. От якраз що я хотіла би там сказати. На що я кажу, ви розумієте, ми живемо в сучасному світі, ми, звичайно, традиції зберігаємо, але водночас ми все ж таки відчуваємо, що воно всередині. Якщо мені воно тоді сподобалося. Так, да, звичайно, що чорна вишиванка, маючи на увазі, це траур, але все рівно. Я сучасна дівчина, вона мені сподобала, і вона була просто в сучасному стилі, чому я не можу її купити? Тому в мене така от була перша вишиванка. Потім вже я навіть в Коломиї знайшла старовинну сорочку. У мене є кілька старовинних сорочок, я дуже щаслива і так далі. А насправді, от зараз я замовила сукню, я знову кажу, знову рекламую Art Atelier Fancy на Google 6, це мої чудові майстрині, подруги. Вони мені зробили прекрасну сукню, вона машинна вишивка. Звичайно, треба вишивати, вміти. Але якщо ти не вмієш вишивати, це не так страшно. Це, розумієте, дорого стоїть. Воно має до тебе прийти. Нічого страшного, якщо у вас немає. Приходьте просто з прапором на плечах. Чи просто приходьте у футболці, я не знаю, так зараз такий величезний вибір, патріотична якась футболочка, одягаєте. Просто приходьте для того, щоб відчути той позитив, який у нас завжди на святі. Я кажу, що от мегамарш це все ж таки свято, і родиною вже свято стало, тому що ми з собою приносимо в першу чергу посмішки. Незважаючи на те, що у нас в країні складна ситуація, ми саме в цей день, ми ніколи, до речі, не забуваємо про те, що у нас війна, згадуємо хвилину мовчання, ми знову почнемо це все, але в цей день все рівно ми святкуємо. І я знаю, вже не перший раз спілкуючись з хлопцями, які там воюють, вони завжди кажуть, як приємно бачити, що ви там є, особливо діточки маленькі в вишиванках. Супер, проводьте далі і чекаємо щось хороше. А от ви сказали про те, що ви там на 50% українець. Да? Насправді, де в Україні щирі от ті українці, які прям 100%, це неможливо. В всьому світі немає такого. Я можу сказати, що во мені по крові, да. Скоріше всього, української крові немає, але я тут родилася, це моя земля, я українка. Ну, звичайно, це просто наша традиція. І у нас, до речі, приходять іноземці. До нас приїжджав бразилець, який вивчив саму українську мову з Бразилії. От двічі приїжджав. Я думаю, що і третій раз прийде на наступний. Він завжди в травні приїжджає. Звичайно, сам вивчив українську мову, дуже любить Україну і своїх батьків привіз, і мені вони дуже подобаються. А як люди реагують, коли вони бачать, що багато людей збирається? Дуже позитивно. Я один із перших маршів, на який я попала, я йшла зі своїм маленьким дитином, тоді йому було 2 роки, приходила пожила жінка, яка повернулася і говорить, а откуда вас всіх привезли? Ну, по-перше, часи все ж таки змінюються, і люди прекрасно починають розуміти, не було ніякого виховання, так? У нас раніше не було прийнято от себе показати, почати знову вивчати свої традиції. Я зрозуміла, що ми всі люди 21 століття, але зараз, слава Богу, це вже починає входити в традиції. От, і можна сказати, що результат 9-й похід мегамаршу в вишиванках, так? Різне ставлення, але все рівно зараз кожним разом все краще і краще. А я ще скажу чому. Тому що українцям і одеситам зараз особливо не вистачає позитивних якихось заходів і, головне, аполітичних.
От я дуже за це завжди борюся. Щоб та отдельный момент, про который хотела спросить, не было ли попыток со стороны политических сил склонить вас к себе? Просто я помню, что с первого момента говорили, что захід аполітичний. Різне було. Давайте не будемо про негатив. Звичайно, різне було. І були моменти, коли нам хотіли заборонити мегамарш, тому що там владі не було це, вони хотіли там інші заходи проводити. Але все рівно ми не здаємося, і я просто знаю, що це потрібно. Це потрібно в першу чергу маленьким дітям. Коли, скажіть, хотіли запретити останній раз? В 2014 році. Ну, сейчас проблем нет? Зараз вже немає, слава Богу, проблем. Ну, може, ще й тому, що все ж таки, я зараз працюю в Центрі патріотичного виховання дітей та молоді, від це комунальна установа від обладміністрації, нам вже допомагають, і тому я думаю, що ніяких вже проблем не має бути. Приходять ли на мегамарші наші чиновники і топ-ліця? Приходять. В 2014 році тоді взагалі Саакашвілі прийшов. Це було якраз перед тим, як його назначили губернатором, я пам'ятаю. Так, зазвичай приходять, але ми їм уваги такої великої не звертаємо, тому що все ж таки це свято для дітей, а не для політичних діячів. Тобто, будь ласка, приходьте, ми запрошуємо всіх. У нас немає ніяких, там, єдине, що правило найголовніше – а політичність і, звичайно, гасла. Ми ще прохаємо кричати тільки ті гасла, які от у нас є. Це вже от цього разу ми знову проводили конкурс. У нас, до речі, жіночка перемогла. Дуже таке просте гасло. Вишиванку одягаю, дуже стильно виглядаю. Ну, просте, але вона найбільше набрала лайків, от вона перемогла. Це, здається, якщо я не пам'ятаю, Надія Жуковська. І от у нас тепер 21 гасло, і ми прохаємо всіх. Кілька самих ярких. Так. Які вам більше всього подобаються з тих гасл, що запропонували? Які нові? Да. І це, та, в принципі, мені всі подобаються. Зі старих той ж. Давайте. Знаєте, наприклад, значить, ми сім'я одна єдина, слався неньку Україна. Чи от нове гасло, зараз, від дорослих до малих, мегамарш єднає всіх. Тому що це дійсно так і є. І минулого разу журналісти підходили до мене і питали, в чому секрет того, що так багато завжди людей приходить. А просто секрет в тому, що люди хочуть спілкуватися, люди хочуть себе показати. От у нас в травні найбільший мегамарш за чисельністю, тому що люди чекають весну, чекають красу, дівчата готуються, вони там сукні підбирають, образи. Хлопці, ну, хлопці у нас завжди, вони хочуть покричати. Знаєте, мені нещодавно сказали, що от у вас є драйв. От у нас дійсно, я дуже вдячна ультрасам нашого чорноморця за те, що вони завжди нас підтримують. Вони завжди на твіті задають. Так, так. Цього разу, звичайно, вони їдуть на виїзд до Львова, і у нас буде трохи інший барабанщик, але все рівно вони нам дають барабани, і я за це їм дуже вдячна. До речі, якщо ви згадали ультрасів, чи не було якихось провокацій? З ультрасами ніколи. Ні, взагалі в історії мегамаршу. Провокації, колись були провокації, один чоловік негарно щось крикнув, і його інші люди, які не просто повз проходили, вони його побили. І мені навіть тоді, здається, дзвонили з різних там джерел, кажуть, а що там, а я не знала, я це все пропустила, тому що все ж таки я йду попереду. А це трапилось буквально, от марш проходив, і він там щось крикнув далі. Таке було. А в інших ситуаціях, ну, просто не буду казати, яка партія, але от хлопець, причому це не від партії залежало, він просто сам одягнув кепку з логотипом, і це, звісно, для мене особисто було дуже неприємно, тому що мільйон фотографій, я не буду казати, з політичною символікою, і мільйон фотографій було, це якраз був дуже великий мегамарш, а він вийшов на перший план, і дуже багато фотографій, де якраз от він стоїть в кепці. І це, знаєте, сумно. Одна людина, да? От, ну, здавалось би, одна людина. Тролі, звичайно, немного. От якраз був так, троль такий. Чим і закінчилось? Чим закінчилося? Тим, що він персона нон-грати. І якщо ми його бачимо, ми одразу кажемо всім, що ця людина може зробити якусь провокацію, тому обережно. Так що, в принципі... Ви знаєте, я пам'ятаю свою історію з мегамаршем, коли я туди перший раз попала, вместе з ребенком. Прихожу додому, мені мій отець розказує, що тільки що дзвонили родственники з Росії і сказали, що в Одесі проходить анти российский марш. Вот так вот, собственно, мегамарш воспринимался в стране агрессора. Как у вас вообще появилась идея проводить мегамарш? Кияны. Я за ними спостерігала давно. У них це все почалося в 2008 році. У них от буде 24 вересня, якщо я не помиляюсь, аж 18-й похід. Звичайно, їм набагато легше в тому плані, що до них приходять зірки. І Скрипка до них приходить. Постійно приходить Олесь Доній, постійно Сашко Лірник. Якщо не помиляюся, виступали різні гурти, Козак Сістем. Ну, тобто, в цьому плані їм, звичайно, звичайно, більше щастить. Я постійно прохаю Олесю Доній, кажу, Олесю, будь ласка, приїжджайте з останньої барикади, ми б хотіли митців побачити. Я думаю, що колись все ж таки це трапиться, тому що, наприклад, наступний мегамарш, я вже так продивилася, це має бути 20 травня, це буде 10-й похід. Можна сказати, буде 5-й рік, як ми це проводимо.
и має бути щось таке більш грандіозне. Мені кажется, должен измениться маршрут. Все-таки юбилейный 10-й марш, мегамарш. Может быть, это будет мегамаршрут? Знаете, я ще вам точно зараз про це не скажу, але, до речі, скажу про особливість цього мегамаршу. Він буде особливим, тому що ми цього разу всю увагу будемо приділяти дітям. У нас ніхто таке ще не робив. Ну, бачите, про мороз в прошлому году теж, на прошлий мегамарш теж було основано на дітях. Але. Цього разу, знаєте, дуже багато таких були моментів, наприклад, кажу, ой, там на дитину наступив, ой, там, чи одна дівчинка бігала повз мене постійно, я її не бачила, я настільки була захоплена там, від маршу, да, там, керувала, що я не бачила, що дитинка повз мене бігає. Да. Їх дуже багато, і ми їм не так багато уваги приділяємо. Так, звичайно, був проморолік, але цього разу вони у нас будуть йти попереду. У них буде спеціальний банер. Я не буду казати, яка назва, банер вже готовий, він на них чекає. І от спробуємо, це буде експеримент в тому плані. Я спочатку думала, ну, там, да, дітки, як вони там пройдуть? Є сильні діти, вже постарші, які зможуть пройти спокійно до колонади. Є менше, але ми думаємо, що все ж таки батьків ми так поставимо, що якщо що, батьків їх візьмуть. Все ж таки планувала спочатку пройти от до мерії і там, якби, дітей все ж таки сказати, вибачайте, малюки, ми вас дуже любимо, але там спіть попереду, воїни світла по традиції. Воїни світла ми будемо співати біля колонади. Так, але думали так, можливо, діточки все ж таки втомляться і не зможуть. А потім зрозуміли, що якщо ми заборонимо щось дітям, тобто ми все ж таки почнемо від пасажа і закінчуємо до колонади, пройдемося, побачимо, як це все пройде. Тому що зрозуміло, що діточки маленькі, їм буде не так просто йти. Але з другого боку, виявляєте, як це буде красиво. Йдуть спочатку банер діти, а вже потім йде барабан, і потім вже йде марш. Я можу сказати, що мій дитина в 2 роки спокійно видержав маршрут. І в 3 роки він теж спокійно видержав маршрут. Так. І це такий посил, дійсно, що діти – це наше майбутнє, і ми хочемо от якраз виховувати таких маленьких одесситов, гостей міса, з таких от заходів позитивних. Ви пам'ятаєте, от скільки чоловік прийшло на перший мегамарш? Ми тоді рахували приблизно десь 150. Може трошки більше, тому що ми не рахували музикантів. На крайній? На останній? Ну, десь біля 3, мабуть, тисяч. Ну, я... Тобто вже можна завжди говорити, що рост значительний. Як ми завжди кажемо, я завжди кажу, що головне не кількість, а якість. І от минулий мегамарш мені за якістю дуже сподобався, тому що не було майже вигуків ті, які от гасла заборонені. А насправді все ж таки чисельніший мегамарш у вишиванках, він був 28 червня 2014 року. Тоді якраз так співпало, що і Океан Ельзи виступав. І тому, звичайно, потім писали про те, що понаїхали, привезли автобус. Ну, тоді ми говорили, откуда вас привезли. Але це такий був масштабний мегамарш. До речі, я дуже вдячна до той мегамарш людям, що вони не побоялися вийти. Тому що якраз після того до нас помінялася думка влади. Вони зрозуміли, що такий захід потрібний, і вже тепер не виникає ніяких таких якихось проблем. Наталя, у мене вопрос, традиційний мій вопрос. Динаміка видна. Положительная динамика, как говорят, это хорошо, мне это нравится, это не может не нравиться на самом деле. Каким образом такая большая масса людей управляется? Каким образом решается вопрос безопасности? Ведь не дай бог вскрик, кому-то что-то показалось, и все это может, а тем более вы планируете большое количество детей, все это может превратиться в лавинообразную силу. Все буде у нас добре. Ну, по-перше, ми завжди даємо заявки і нам завжди допомагає поліція. Минулого разу, я, до речі, хочу відмітити її роботу. Молодці, вони навіть після того, як пройшов вже мегамарш, як почалася музична вулиця, вже пройшло доволі багато часу, до мене підійшов поліцейський і каже, вам точно більше допомоги не потрібно? Я кажу, так, дійсно, спасибі вам величезне. У нас завжди є керуючі. У нас є люди, які за цим слідкують, у нас є чоловіки, у нас є, ну і дівчата, звичайно, також. І, звичайно, батьки будуть за дітьми слідкувати, і ми будемо дуже обережні. І ви зрозумієте, насправді, от мені колись сказали, такої журналісти кажуть, чи ви не боїтесь провокації, щось таке погане. Не боюся, тому що я знаю, що це той захід, який і не треба чіпати. Він занадто добрий, він занадто позитивний, у нас немає ніякої політики, ми не можемо завалити чимось таким от поганим. Тому, будь ласка, приходьте, буде свято, буде все добре. Відповідь, яку ви зараз дали, умножає кількість людей на 2. Люди люблять, коли добре, позитивно, по-доброму і безпечно. І я хочу сказати, що цього разу у нас будуть такі невеличкі сюрпризи. Ми навіть в кінці біля колонади запросили от школа бойового гопака.
Це для нас, для Одеси, все ж таки щось новеньке, цікаве, шторм. І от вони 7 хвилин будуть виступати. Я сама хочу подивитися, як воно буде. Так що будемо чимось дивувати. Біля мерії хочемо заспівати прекрасну пісню Пономарьова. Заспіваємо пісню «За Україну». Вона якраз, мені здається, ідеально підходить для 9-го походу. Я знаю, що ви обычно слідите за тим, хто самий маленький учасник мегамарша і хто самий взрослый учасник мегамарша. Я пам'ятаю прекрасну сім'ю, яка прийшла, якщо я не ошибаюсь, там буквально було кілька тижнів ребеночку в вишиванці. Їй було, я вже можу помилитися, 21 чи 22 дні. І тоді Олена Мельник, вона для мене в той момент, я не знаю, я тоді ледь не розплакалася, тому що це ж треба мати яку силу волі. Я навіть не знаю, це, по-перше, от прийти. Вони всі були одягнені. Потрясаючі наряди були, це вони тоді порвали всю Україну, це було фото Дня Уніан, і просто особисто мені було дуже приємно. Я не знаю, багато хто просто каже, ой, ну там я з ребенком, зачем мені туди йти, там буде багато людей. Туди. А тут... Вона завжди в історії Мегамаршу залишиться як наймолодша учасниця, тому що я думаю, що ну навряд чи хтось буде намагатися побити от такий. Ну, хіба що я там, але хто його знав? Не знаю, ну це побачимо, як воно там буде. А самі старші була жіночка біля 90 років. І я знаю, що навіть приходили старші люди з паличкою, йшли. Їм було дуже важко, але вони йшли. Ну, кожного разу по-разному. І, в принципі, якщо хочете, ми цього разу також подивимося, тому що просто, коли так багато людей, ми можемо просто не помітити випадково. Это правда. Я, кстати, предлагаю вспомнить, с чего все начиналось и где еще у нас проходят мегамарши по всему миру. Наш корреспондент подготовил небольшой информационный материал, я прошу его дать. Мы разные, как узоры вышиванок, но всех нас объединяет любовь к Украине. Главная идея массового шествия в национальных костюмах – сплотить украинцев вокруг национальной идеи. Еще 10 лет назад вышиванковые марши были локальным киевским событием. Сегодня вышиванка – это гораздо больше, чем одежда. Она стала брендом, который вышел далеко за пределы Украины. Ключевую роль в этом сыграла украинская диаспора. В Канаде вышиванковые шествия быстро стали традицией. А к 2016 году такие марши, кроме Северной Америки, проходят в 20 странах, в том числе в Великобритании, Германии, Франции, Испании, Нидерландах и других. Шествия в украинских национальных костюмах сегодня можно встретить даже в Японии. В вышиванку регулярно облачают главные городские памятники и выстраиваются в рекордно длинные живые цепи. В 2015 году компания Google поздравила украинцев с Днем Независимости, оформив соответствующим образом дизайн поисковой системы. В 2016 издание New York Times назвало вышиванку главным трендом лета. На открытие летней Олимпиады приехала в вышиванке королева Нидерландов. А в День Независимости Украины вышиванки надели премьер-министр и члены правительства Канады. Этой весной, 21 мая, в Одессе прошел уже 8-й марш в вышиванках, который собрал более 1000 одесситов. В День независимости наш город установил рекорд. В живую цепь в вышиванках одновременно выстроились более 3000 человек. Очередной вышиванковый мегамарш, 9-й по счету, состоится 17 сентября. От гостиницы «Пассаж» участники направятся к колоннаде на Приморском бульваре, где будет проходить благотворительная ярмарка и шоу-программа. Чтобы на позитиве таком еще, скажем так, завершить, что для вас вышиванка в первую очередь? Це для мене моя душа. От чесно, я коли її одягаю, я стаю щасливішою, я себе почуваю так от, як маю. От у мене завжди позитивний настрій. Ну, то, чого ви почали, треба почувствувати? Так. И потом уже покупать, либо приобретать, либо вышивать. И, Наталья, у вас есть возможность пригласить всех наших телезрителей? Любі наші одесити, гості міста, я запрошу всіх. 17 вересня о 13 годині ми будемо чекати, особливо будемо чекати на маленьких діточок. Ми всіх запрошуємо саме на 12:30, от батьків з дітьми. У нас ще, до речі, буде маленький майстер-клас танцювальний. Спробуємо потанцювати з маленькими нашими дітлахами. І просто приходьте, якщо у вас раптом немає вишиванки, це не страшно, прапор на плечі чи щось придумайте, і ми вас чекаємо. Наталья, я благодарю вас за то, что вы нашли возможность прийти сегодня к нам. Я думаю, по крайней мере, я точно постараюсь присоединиться вместе с моим ребенком. Похвастаюсь, Саша, для тебя мой ребенок даже снимался в одном из промо-роликов к мегамаршу. Да. Как мне жить теперь с этим? Я подарю твоей семье вышиванки, и мы пойдем все вместе. Еще раз благодарю вас. Напоминаю, что у нас в гостях была организатор мегамарша Наталья Михаленко. Мы прервемся на небольшой рекламный блок. После вернемся и продолжим работу в студии. Оставайтесь на Думской ТВ, будет интересно.